В Одеському екзархаті за час повномасштабної війни відкрили три нові карітаси. Вони запрацювали в Кропивницькому при парафії Різдва Святого Івана Хрестителя, у Береславі при парафії Мучеників Маковейських і в Херсоні. Нові парафіяльні осередки здійснюють свою місію за підтримки регіонального благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Їхня благодійна діяльність охоплює територію Одеського і Миколаївського деканатів Одеського екзархату Української греко-католицької церкви. Владика Василій Тучапець взяв участь у першому молитовному сніданку в Харкові. У заході взяли участь член оргкомітету Національного молитовного сніданку у Вашингтоні, Дах Бьорлі, представники духовенства, місцевої влади і дипломатичних установ. Владика Василій провадив молитву за матерів, дружин та рідних загиблих військових. У Жовківському міському парку висадили алею магнолій на честь загиблих воїнів. Молитву за полеглих героїв провів владика Михаїл Колтун, єпарх Сокальсько-Жовківський, спільно з духовенством, місцевою владою та сім'ями, які втратили своїх рідних у війні. До Києва прибула делегація Скандинавської єпископської конференції. До складу делегації увійшли його еміненція Андрес кардинал Арбуреліус та його екселенція владика Ерік Варден. Візит солідарності розпочався зі зустрічі з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Учасники делегації відвідали деокуповані міста поблизу Києва та ознайомилися з діяльністю патріаршої фундації «Мудра справа». В Южноукраїнську Миколаївської області заснували нову раду лицарів Колумба. Подія відбулась при парафії всіх святих українського народу Української греко-католицької церкви. Із благословення та за підтримки владики Михайла Бубнія, екзарха Одеського і національного капелана лицарів Колумба в Україні, було утворено нову раду лицарів Колумба митрополита Андрея Шептицького і прийняли 21 нового брата лицаря. У неділю, 7 травня, відбулася пасхальна проща Сокальсько-Жовківської єпархії до Патріаршого собору Воскресіння Христового. Участь у паломництві взяли понад 300 людей. Божественну літургію очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. З главою церкви співслужили єпарх Сокальсько-Жовківський, владика Михаїл Колтун. Опісля молитви відбулися гаївки біля Патріаршого собору. У Ватикані презентували марку з фото папи, який тримає прапор України, привезений із Бучі. Пошта Ватикану обрала саме це зображення, щоб проілюструвати солідарність понтифіка із мученицькою Україною. На новій марці є підпис «Поруч із українцями, шляхетним і мученицьким народом».